Окупаційний суд Армянська по справі лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва відмовився примусово приводити Сергія Абісова. Його окупанти поставили на чолі так званого МВС Криму навесні 2014 року. В суді пообіцяли викликати його повторно, про це заявив адвокат Микола Полозов після чергового засідання. Сергій Абісов 3 травня 2014 року був на адмінмежі Криму зі співробітниками колишньої міліції. Блокував дорогу і заявив, що Джемілєву в'їзд на півострів заборонено, але жодних документів не показав. Разом з тим не зміг показати, де проходить так званий кордон Російської Федерації на окупованій території. Втім, на сьогоднішньому засіданні окупаційного суду свідок захисту Курції та Абдулаєв заявив про те, що між окупованим Кримом та Херсонщиною не було так званого російського кордону чи навіть його ознак. На якому основанні Джемілєва не будуть пропускати? Ну, а ви не знаєте. Уже ранее было озвучено в прессе о том, что человеку запрещен въезд на территорию Российской Федерации. Да, здесь является государственная граница. Покажите, где это написано. Здесь государственная граница. А где это написано здесь? О. Это ваши слова или чьи? Нет, это не мои личные слова. Это не мои личные слова. А вот это за вами кто это? Это подразделение Министерства внутренних дел Российской Федерации, то есть Крыма. Где пограничники, если граница? Провокаційний вопрос. 13 квітня минулого року окупанти звинуватили Мустафу Джемілєва в так званому незаконному перетині держкордону Росії, у недбалому зберіганні вогнепальної зброї та у незаконному придбанні та зберіганні боєприпасів. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар 3 травня 2014 року потрапити до Криму з Херсонської області. Тоді зустрічати його приїхали тисячі кримських татар, але окупанти його не пропустили.